Слава Ісусу Христу! Миколай потребує помічників. І, власне, тому наша онлайн-катехетична школа, що на живому телебаченні «Промінь світла», започатковує ініціативу «Передай світло любові». У цей важкий час, коли наша держава зіштовхнулася із викликами відбиття агресії, наші військові, як ніхто, потребують нашої підтримки. І тому наш заклик лунає до цілої молоді нашої церкви, до всіх дітей нашої церкви. Від 10 по 17 грудня ви матимете можливість стати помічниками Святого Миколая. Що для цього потрібно? Перше – намалювати малюнок підтримку для військового. Друге – написати лист. Третє – надіслати це на поштову скриньку живого телебачення. Четверте, після цього всього військові капелани передадуть нашим захисникам. Війна – це темрява. Але ми покликані нести світло. Ворог нас вбиває, а ми несемо надію на воскресіння. Ворог сіє ненависть, а ми сіємо зерна любові. Ворог хоче нас налякати темрявою, а ми маємо запалювати вічне світло і надію у Христі. Чим більше ліхтарів, тим світліше. І так ми розвіємо темряву. Ви – світло світу. Так нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця, що на небі.